Розглядає питання номер 1. Звернення депутатів обласної ради до Кабінету міністрів України щодо ситуації, яка склалася, пов'язана з Коваль ЖПК. Не маючи документів на землю, не оформляючи до кінця документи, пов'язані з будівництвом, визначенням гарантій, які б надавалось би населенню при веденні цього об'єктів будівництва, він розпочав процедуру продажу цих квартир. Неодноразово приймалося звернення громадян щодо перевірки його діяльності. В результаті була порушена кримінальна справа. Ця кримінальна справа, вже людина була подана в розшук, вона розшукана, що вона перебуває за межами України. Зараз вирішувалося питання її екстрадиції, вирішувалося питання щодо відшкодування збитків за рахунок майна цієї юридичної особи. Однак, по-першому, виявилося, що фактично за документами, сфальшованими, відбувалися ці процеси, які пов'язані з безконтрольною діяльністю цього суб'єкта господарювання на ринку щодо побудови первинного житла. Тому я просив би повернутися до цього питання в розумінні того, що ми вичерпали всі можливості, які є в обласній раді. Я звертався в адміністрацію. Адміністрація так само вважає, що це питання потребує до певних меж втручання центральних органів влади. І, як прикладом, я привожу в пункті 3, що такий порядок відшкодування певних збитків для можливості спільного вирішення цього питання був започаткований ще в 2010 році, тоді на чолі з прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, щодо заходів комплексного розв'язання проблем інвесторів, які зазнали збитків внаслідок діяльності груп будівельної компанії. Тому в проєкті рішення викладені ці конкретні пропозиції, просити Кабінет міністрів подивитися, як можна допомогти вирішити це питання шляхом прийняття відповідного рішення. Скільки людей, є там бойові учасники? Так, да, там є бойові учасники, там є люди. Ми говоримо про 55 чоловік, от там вказано. Ага. Пункті. Ковалі. Це мається на увазі ті, що фактично зараз об'єднані в ініціативну групу. Ініціативна група була на зустрічі із депутатами обласної ради, з міським головою, приїжджали вони сюди в адміністрацію. Вони говорили, що вони готові, там механізм є такий, що якщо держава тобі віддає компенсову, то ти підпишеш зобов'язання, передаєш всі права державі по своєму внеску, а вони, коли в процесі кримінального впровадження, стягнення збитків за рахунок різного майна, у тому числі майну, яке може знаходитись за межами України, відшукуються, то вони тоді компенсують ці збитки за рахунок. Я думаю, що це питання є соціальне, воно, скажімо, ніхто не буде виступати проти, ми за, щоб ми його розглянули на сесії. Я за основу, можу сказати, була опрацьована база Київської міської ради, бо вони найперше стикнулися по поліцентру з цим проблемою і побачив, як вони підходять. Там якраз воно є поняття спільно, і вони говорять, що якщо ми з міської, так вони в місті і готові це робити, але їм треба було б, щоб це... Ми погоджуємося, тобто нема заперечень, ми за, всі за.